Всі розрахунки зі всіма партнерами український уряд здійснює суто за умовами ринку, наголосив на засіданні Кабміну Арсеній Яценюк. Він підкреслив, що Україна ніколи не просила знижок, чітко виконує тристоронній контракт про постачання газу, зокрема забезпечує транзит блакитного палива до Європейського Союзу. Водночас, каже прем'єр, через некоректну поведінку північного сусіда Україна останнім часом активно скорочує споживання дорогого газу. Якщо в 2013 році з Росії ми купували 95% газу, то у 2014 році, в грудні місяці, ми купили тільки 33% газу. Якщо наші східні сусіди, північні точніше, будуть себе далі так поводити, як вони поводять, вони остаточно втратять український ринок. Глава уряду наголосив, ситуація на світовому ринку енергетичних ресурсів кардинально змінилася і порадив росіянам не робити непродуманих заяв, особливо щодо того, хто кому і скільки винен. І ще раз хотів би нагадати по цим всякого різного роду дискусіям, хто кому винен. В Стокгольмському арбітражному суді знаходиться позов України, а саме компанії НАК «Нафтогаз» проти російського «Газпрому», де ми вимагаємо з російського «Газпрому» стягнення 6 мільярдів доларів США. Суд розбереться. Арсеній Яценюк також повідомив, що уряд підготував законопроект, який передбачає новий порядок скликання зборів акціонерів у компаніях з державною часткою. Проект закону, який дасть можливість українській державі скликати збори акціонерів по всім компаніям, де є державна частка 50+1, і не тільки скликати збори акціонерів, але і в цьому проєкті закону передбачений механізм отримання дивідендів після того, як відповідні збори акціонерів скликані. Прем'єр розповів, на одній із таких компаній з державною часткою, а саме компанії «Укрнафта», склалася ситуація, де з одного боку держава очікує на виконання рішення про розподілення дивідендів в сумі 1,7 мільярда гривень, а з іншого недержавні акціонери вимагають від України компенсації збитків у розмірі 5 мільярдів доларів США.